Сумісний соціальний проект «Прадонецькстар» та футбольного клубу «Шахтар» «Давай грай», розрахований на дітей, які люблять та бажають грати у футбол. Для керівництва компанії важливий не лише розвиток підприємства, а й створення комфортних умов для працівників та їхніх родин у містах присутності. А це і повний пакет соцзабезпечення, і медичне страхування, облаштування об'єктів, на яких можна активно та цікаво провести дозвілля і долучитись до спорту. Социальная ответственность предприятия, она всегда присутствовала в нашем регионе. Доброполье, Мирнограда, Покровска, Покровского района. И еще в 2001 году шахтоуправление Покровска сделало первый шаг в реконструкции ФСК «Олимпийский». Затем это был стадион «Юность», приведение в порядок и реконструкция футбольного поля. И вот сегодня совместно с футбольным клубом «Шахтер» мы внедряем проект «Давай играй». Этот проект очень важен, потому что футбол занимает важное место сегодня в нашей стране. И все есть для профессионального футбола. Не хватает для аматорского футбола, вот таких вот дворовых команд, которые хотят играть. И сегодня такая возможность появляется. Поціновувачі гри мільйонів зібрались на презентації проекту «Давай грай». Керівник міського управління сім'ї, молоді та спорту відзначив, що впровадження «Прадонецькстар» такого масштабного проекту з популяризації аматорської гри у футбол – гарна справа. Мы не ставим цель, чтобы здесь какой-то был первоочередной результат. Дело в том, что мы хотим здесь как можно больше привлечь детей к занятиям футболом. И разные группы детей и с инвалидностью, и простые дети все могут принять участие в этом проекте и поучаствовать. Свого часу ганяв у дворі м'яча і нині легендарний гравець футбольного клубу «Шахтар» Ігор Леонов, який відіграв на позиціях захисника, напівзахисника і нападаючого більше 150 матчів. Я думаю, що дворовий футбол повинен розвиватися, тому що все-таки я, коли починав грати, ми всі грали в дворовий футбол. І з цього футболу, з дворового футболу я потрапив теж в команду футбольного клубу «Шахтар». Саме Ігор Іванович і вручив тренеру дитячо-юнацької спортивної школи Владиславу Базаці знакову футболку, з якою на нього були покладені і повноваження тренера-адміністратора. Тепер він вчитиме покровських хлопчаків та дівчаток грати у футбол. С 2016 года работаю в ДЮСШ тренером с детьми. В данный момент имею лицензию С Федерации футбола Украины, тренерскую лицензию. С детьми работаю немножко больше, чем 3 года. Футбольный клуб «Шахтер» внедряет проект «Давай играй» для популяризации футбола в нашем регионе, для того, чтобы дети как можно больше занимались спортом, футболом в частности. Разом із новим тренером, адміністратором та зіркою футбольного клубу «Шахтар» хлопці і дівчата провели перше тренування та дружній матч. І, звісно ж, можливості займатися аматорським футболом майбутні покровські Пеле та Роналду більш ніж задоволені. Более много прекрасных футболистов. Эти футболисты часто забивают красивые голы. Мне очень, я так понимаю, повезло за то, что я попал на это поле. Круто, что у нас такой тренер, звезда. И я надеюсь, что я тоже стану звездой футбола. И то, что наш тренер может выпустить еще не одну десятку звездных игроков, которые могут быть наравне с такими игроками, как Дарио Серна, Тайсон и Пятов. Я сначала занималась танцами, потом я бросила их и пошла записываться на футбол. Кращі футболісти-початківці отримали від футбольного клубу «Шахтар» пам'ятні подарунки. А найголовніший приз – м'яч із автографами усіх футболістів «Шахтаря» вручили єдиній дівчинці – Насті. До слова, проект «Давай грай» реалізується у 25 населених пунктах України та охоплює більш ніж 3 тисячі хлопців та дівчаток віком від 7 до 12 років. І потрапити до соціального проекту може кожен. Головне – бажання займатися футболом.